Доброго здоров'я вам! На порозі літо – чудова нагода, щоб поповнити запаси вітамінів. Але це мають бути свіжі овочі та фрукти. І як би мальовничо не вабили вас кольорові етикетки соків на полицях крамниць, знайте, спрагу ними ви, може, і вгамуєте, але назвати їх здоровими та корисними продуктами не можна. Учені попереджають про небезпеку цих калорійних напоїв через підвищений вміст цукру. Тому не лінуйтеся зайвий раз бігати на власну грядку – або ж на овочевий ринок, а наша програма допоможе вам приготувати власноруч напій молодості і здоров'я. Рецепт простий. До 100 грамів свіжого соку будь-якого цитрусового фрукту додаємо 200 грамів теплої води і по 2 ложки розмелених горіхів та рідкого меду. Якщо не маєте протипокази до цих продуктів, пийте, не поспішаючи, свій вітамінний коктейль. І нехай поради гостей нашої програми допоможуть вам жити довго і без хвороб. Верховна Рада планує внести зміни до закону про екстрену меддопомогу. Зокрема, розширено перелік осіб, які повинні володіти навичками надання домедичної допомоги. Це працівники аварійно-рятувальних служб, пожежники, міліціонери, фармацевти, провідники пасажирських вагонів та бортпровідники, а також спеціалісти підприємств, установ та організацій, незалежно від форм власності, та навчальних закладів, які відповідають за надання такої допомоги за місцем роботи. Усі вони мусять мати аптечки до медичної допомоги із необхідним набором лікарських засобів та медичного обладнання. До речі, стандартами середньої професійно-технічної та вищої освіти передбачено, що учні та студенти теж можуть отримати теоретичні знання і практичні навички для порятунку постраждалих людей ще до приїзду карет екстреної меддопомоги. Кому цвітіння у радість, а кому сльози. У розпалі поліноз – сезонна респіраторна алергія на пилок рослин. Якщо у березні та квітні алергіки страждали від цвітіння дерев, то у травні-червні шкоди їм завдає звичайна трава. Через те, що схильність до алергічних захворювань, зокрема, передається спадково, з кожним роком таких пацієнтів більшає. Однак, запевняють фахівці, лікуванню поліноз піддається. Про це далі в сюжеті. Літо на порозі, однак не всі цьому радіють. Саме в цю пору чимало людей страждають від нежиті, кон'юнктивіту та кашлю. І здебільшого звинувачують у цьому пух тополі. Утім, зазначають лікарі, алергію викликає насамперед цвітіння звичайної трави. Є й інші симптоми полінозу, на які людина може не зважати, а отже не підозрювати, що хворіє на сезонну алергію. До прикладу, синдром втоми. Людина погано себе почуває. Весь сезон, коли в повітрі є пилок, який попадає, да, весь сезон цвітіння. Весь час нема сил, не хочеться нічого робити, голова болить, печінка болить, нема настрою, погано спить там і так далі, і так далі, і так далі. Це всього-навсього може бути явище пилкової інтоксикації. Подолати ж поліноз можна, утім, лише під наглядом алерголога. Протиалергійних препаратів сьогодні доволі багато, але тільки лікар, а не реклама, може визначити, які саме ліки можуть допомогти. Але більшість людей не звертається по допомогу, хоча знає, що ось щороку у них в певний місяць виникають явища кон'юнктивіту, нежиттю, першить в горлі, виникає кашель і навіть ускладнене дихання. Вони знають, що це алергія, а до лікаря не приходить. До початку сезону цвітіння доречний такий метод лікування, як алерговакцинація. Цей метод абсолютно безпечний, ні на що не впливає, немає ніякої небезпеки для людини, а ефективність дуже велика. Ті люди, хто отримують вакцинацію цілорічно, в сезон не мають жодних проблем, абсолютно здоров'я. Якщо не лікувати сезонну алергію, недалеко й до бронхіальної астми. Тому медики радять не гаяти часу і за найменших проявів цього захворювання завітати до фахівця.
МОЗ України у партнерстві з міжнародними організаціями створять центр реформування системи охорони здоров'я. Передбачено 6 стратегічних напрямів розвитку галузі. Фінансування охорони здоров'я, первинна ланка, орієнтована на виплати на душу населення, нові форми менеджменту та управління ресурсами у лікарнях, громадське здоров'я, фармацевтика та забезпечення інтегрованої інформаційної системи у медичній сфері. Утім, як швидко відчують українці ці позитивні зміни і чи вплине реформа на індекс здоров'я нації? Поживемо, побачимо. Як жити довго і не хворіти? Відповідь на це запитання шукали ще давні лікарі. Зокрема, Авіценна у своїх рецептах довголіття звертав особливу увагу на воду, яку п'є людина. Адже без неї організм висихає. Йоги також радять день починати з води і випивати її надще серце 1-2 склянки, але теплої, щоб не витрачати енергії на підігрів. Через півгодини можна й поснідати. Так ви підготуєте свій шлунково-кишковий тракт до роботи, і він зможе засвоїти усі поживні речовини. А це – основа харчування і один із головних секретів довголіття. На цьому, власне, і наголошують медики під час заходів, присвячених Міжнародному дню здорового харчування. Для того, щоб довше жити, потрібно дотримуватися деяких правил, які стосуються харчування. Дієта наша повинна відповідати нашому віку, нашій статі і також фізичним навантаженням, які людина впродовж дня виконує. Харчування потрібно розділити на кілька прийомів, бажано 5-6 на день. Харчуватися невеличкими порціями. Їжа повинна бути здоровою. Перевагу надавати потрібно фруктам, овочам і поменше застосовувати рафінованих продуктів, тваринних жирів. Це буде впливати і на травлення, і на обмінні процеси в організмі. Хочу зауважити, що, як написав в одній статті професор такий Передарій, що чим більший об'єм талії, тим коротше життя. Для жінок об'єм талії має не перевищувати 88 см, для чоловіків – 102 см. Особливо ця проблема стосується чоловіків, так як для них є небезпечним саме абдомінальне ожиріння. Підвищена вага тіла може бути і за рахунок м'язової системи і кісткової, а надлишкова вага – це вага, яка утворюється внаслідок накопичення жирових клітин. Ожиріння є причиною дуже багатьох захворювань. Це такі, як цукровий діабет, артеріальна гіпертензія, ішемічна хвороба серця, інфаркти, інсульти, а також злоякісні новоутворення. Коли ви звертаєтесь до лікаря, наприклад, так як до мене, до лікаря з артеріальною гіпертензією, і є підвищена вага, я починаю перше, звертаю увагу на те, що потрібно знизити вагу. Другим пунктом йдуть аеродинамічні фізичні навантаження. Тобто повинно бути навантаження, повинна бути адекватна витрата калорій. Зараз існує ще також така проблема, яка називається метаболічний синдром, яка включає в себе артеріальну гіпертензію, зниження толерантності до глюкози, дізліпідемію. І дуже багато людей, навіть вже молодого віку, мають цю патологію. Середнє меню пересічного громадянина, який виконує таку більш-менш неважку фізичну працю, повинно бути близько десь 2000 калорій. Значить, яким чином ми можемо досягнути такої калорійності їжі? 30% мають бути вуглеводи, білки 30% і 30% жири. Перевагу потрібно надавати жирам рослинного походження. Якщо вуглеводи, то це також мають бути вуглеводи, які йдуть з фруктів та овочів. Сніданок можна починати з різноманітних каш, наприклад, там вівсяної. Найчастіше це вівсяна каша, мюслі, які зараз рекомендують, з сухофруктами. Це може покрити там добову потребу в вуглеводах і забезпечити нас енергією. Полуденок, чашка кефіру, наприклад.
Всі знають таке відоме прислів'я, що сніданок з'їж сам, обідом поділися з другом, а вечерю віддай ворогові. Після 6-ї години вечора, 18-ї години, рекомендують їжу не вживати. Особливо це стосується людей, які хочуть знизити вагу тіла. Чогось люди стараються обмежити себе, наприклад, у вживанні хлібу чи вживанні картоплі. Це не настільки калорійні речі, наприклад, як копчена ковбаса чи той самий цукор. Всі, хто мене запитували, як можна схуднути, то я кажу, що за день можна з'їсти 3 шоколадки, що буде дорівнювати 1500 калорій, або 1,5 кілограма картоплі. Головне, щоб ці калорії витрачалися і йшли на користь людині. Серед продуктів, які бажано вживати, повинні, звичайно, переважати овочі та фрукти. Але хочу звернути вашу увагу на те, що багато овочів і фруктів до нас заводиться за кордон. Не потрібно швидко бігти на базар і купувати завезені заморські продукти, тому що можна дуже за це поплатитися і поплатитися своїм здоров'ям. І розвиваються харчові отруєння внаслідок перевантаження хімією. Звичайно, якщо є можливість, потрібно використовувати продукти, вирощені в домашньому господарстві, в нас, на Україні. Вони виросли в нас. І ми також виросли тут, на Поділлі. Тому то, що наше. Можна їсти яблука, звісно, можна їсти і апельсини, але для нас більш притаманно вживання яблук, а не бананів там, чи ківі і так далі. Вже на базарі з'явилися і наш кріп, і наша петрушка, вже салат і в маса є, і рукола, і крес-салат, і латук. Олію можна застосовувати, бажано не рафіновану олію, оливкову, кукурудзяна олія має набагато більше вітаміна А і Е, ніж оливкова. Наші олії соняшникові також. Перевагу надавати рослинним жирам. Що стосується різних соусів, які дуже полюбляють наші громадяни, як смакові добавки, майонези, кетчупи. Уважно почитайте з іншого боку упаковки, скільки туди входить добавок з поміточкою «Є». Ми, на жаль, не знаємо поки що, може в майбутньому будуть досліджені вплив тих, що зараз вважаються нешкідливі продукти на організм. А зараз вони пишуться просто там «Є-227», «Є-442». І як вони вплинуть на наш організм, на нашу підшлункову, на наш жовчний міхур, ми поки що не знаємо. Крім того, що вони підвищують апетит, так як солені і перчені, і оцтовних багато, може покращують якось смакові якості, але не якісні властивості продукту. Бажаю їх не зловживати, принаймні, ними. Якщо це якийсь томат можна приготувати і власноруч, з домашніх заготовок. Зараз вже настав літній сезон. Люди планують поїхати на море, гарно виглядати, вдягнути купальники. І тому починають застосовувати екстрені заходи по схудненню. Хочу зауважити, що голодувати – це вкрай шкідливо. Порушуються метаболічні процеси в організмі. Можна робити розвантажувальні дні, але це не значить, що не потрібно вживати їжу. Потрібно вживати достатню кількість рідини, 1,5-2 літра на день. І бажано, наприклад, на вихідні, у вікенд, не зловживати продуктами. Тому що після суботи-неділі в наших приймальних відділеннях стаціонарів аншлаг пацієнтів з загостреннями панкреатитів, гастритів, дуоденітів, хронічних інших захворювань. Тому бажаю вас бути помірними у їжі і не зловживати. Частіше все супроводжую також із вживанням і зловживанням алкоголем, що є великим навантаженням на нашу систему травлення. Молочні продукти є дуже корисними, але багато людей дорослих не переносять цільне молоко. Тому бажано вживати кисломолочні продукти. І ще я застерігаю наших громадян не купувати продукти на стихійних ринках. Тому що ми не знаємо, який стан здоров'я в господарки тварини, яка, наприклад, продукує молоко, тої самої корови, того асфальту, на якому це все продається.
Молочні продукти потрібні. Кальцій, який в них є, запобігає розвиненню остеопорозу, що є також зараз важливою проблемою. Хочу застерегти нашу молодь і наших діток від зловживання продуктами швидкого харчування. У нас в Хмельницькій ще поки немає там Макдоналдсів, але достатньо в нас зараз різних кафетеріїв, бістро, в яких можна придбати продукти швидкого харчування на кшталт картоплі фрі, гамбургера, чізбургера. Нічого корисного в цих продуктах немає. Це високорафіновані продукти і несуть в собі тільки енергетичне навантаження на організм. Ожиріння ВОЗ об'явила неінфекційною епідемією 21 століття. І саме вживання фастфуду, так названого, і вживання висококалорійних напоїв, там, не буду рекламувати зараз ці напої, але ми всі знаємо і полюбляємо ці газовані напої, вони є висококалорійними і тільки навантажують організм зайвими калоріями. Деколи, звичайно, можна піти в місто, в суботу, прогулятися, випити лимонаду, але також не зловживати. Це не повинно бути нашим щоденним харчем. Чіпси, крекери, гамбургери, чізбургери. Залиште їх на один раз в місяць для того, щоб потішити смакові рецептори. Закликаю батьків діток, які зараз сидять у нас за комп'ютерами, навіть не за книжками, і ведуть такий малорухомий спосіб життя. Біля них стоїть пачка чіпсів тих самих, чи бутерброд з білим хлібчиком калорійним. І це все сприяє накопичуванню ваги. Малорухомий спосіб життя, який ведуть наші діти, сприяє тому, що накопичуються зайві кілограми. Якщо раніше була така думка серед вчених, що жирові клітини ростуть лише до 5 років, а далі вони таки збільшуються в об'ємі, то зараз думка змінилася, і жирові клітини накопичуються і ростуть, і розмножуються все життя. Тому потрібно їх не годувати, ці жирові клітини. Повинні дітки вести активний спосіб життя, не 40 хвилин приділяти фізичному навантаженню, а більше. До цього повинні залучатися батьки, проконтролювати цю дитину. Можливо, думаю, і з дитиною провести цей час, побігати, пострибати, пограти в активні ігри. Зараз ігри ці доступні. І в м'яч можна пограти, і в бадмінтон, і в теніс. Щоб дитина рухалася і витрачала калорії, не накопичувала зайву вагу. Це буде сприяти і формуванню здорового способу життя в майбутньому, і покращенню здоров'я, і довголіття також. Шановні подоляни, закликаю вас дотримуватися раціонального харчування. Вранці це має бути каша, в обід це має бути обов'язково якась рідка страва, як нас колись вчили і годували ще в шкільні роки перше, друге, третє, тобто борщ чи суп. Потім гарнір з м'ясною стравою і компот. Зараз вважається, якщо індекс маси тіла людини більше 30, то першим діагнозом, який повинен звучати в амбулаторній картці, має бути ожиріння. Тому я закликаю вас правильно харчуватися, вживати продукти екологічно чисті. І тоді ми будемо, як лікарі, менше зустрічатися з пацієнтами, які мають багато хвороб, спричинених саме надлишковою вагою. Цілителі давнини казали так. В аптеці матінки природи є усе, аби порятувати людину від різних недуг. Секрет лікарського мистецтва якраз у тому, щоб визначити, якого зілля і в якій пропорції дати хворому, аби не нашкодити.
Фітотерапією світу відомо майже 200 тисяч лікарських рослин. Із них понад 20 тисяч росте на українській землі. Тому не дивно, що наші предки добре знали і ефективно застосовували цілюще зілля – справжній дарунок неба і землі. Недарма трійцю ще називають «зеленою неділею» і досі бережуть звичай прикрашати свої будинки, житло, церкви і навіть двори та дворові прибудови живою зеленню. Нею, до речі, у багатьох селах і досі щедро встеляють підлогу та вірять у те, що трави до свята набралися сили, якою можуть поділитися із людьми. За давніми прикметами, це чар зілля може виганяти з дворів і будинків злих духів, захищати сім'ї від лихого ока і хвороб, допомагає одужати слабким та хворим людям і тваринам. Особливої популярності для Троїцького тижня набув аїр, або, як його ще називають, татарське зілля. Аїр наче огортає все повітря довкола гострим ароматом свіжості. Він справді дістався селянам від завойовників після татаро-монгольського нашестя. Це зілля монголи вважали культовою рослиною. Вони свято вірили, що водойми, у яких росте аїр, чисті, і воду з них можна пити без побоювань. Тому на шляху до сіл завойовники розкидали у ставки та озера шматочки кореневищ аїру. Так він і прижився у нас. Зілля в ті далекі часи стали збирати і стелити на глиняні долівки у бідних селянських хатах, щоб прогнати не тільки мух і комарів, але навіть тваринних бліг. Адже молодих ягнят, козенят, телят і курчат, народжених ранньої весни, від холодів ховали у будинку разом з людьми. Аїр стелили на підлогу із полином та чебрецем. Цей спосіб дуже ефективний і дотепер для вигнання котячих і собачих бліг із дому. Аїр – цілющий засіб проти випадіння волосся. Він поліпшує апетит, має дуже приємний запах. Для лікування використовують переважно коріння татарського зілля. Як обереги українці використовували також інші рослини. Для захисту від русалок тримали при собі полин або часник. За повір'ям, коли вперше навесні побачили ряст, треба зірвати його, кинути під ноги, потоптати, примовляючи «топчу-топчу ряст, Бог здоров'я дасть». Магічними властивостями народ наділяв чебрець. Українська назва – євшан-зілля або богородицька трава. Для наших пращурів саме ця рослина є символом батьківщини. Її брали з собою, від'їжджаючи на чужину, як згадку про рідний край. Навіть висушена трава чебрецю має надзвичайно ароматичний запах. При спалюванні наповнює повітря ніжними пахощами степу. Магічні властивості притаманній валеріані, яка в давні часи була відома як одолян-трава. Її навіть вирощували у квітниках, щоб уберегти свій дім і сім'ю від усілякої напасті. Вважають, що валеріана, як заспокійливий засіб, рятує від смутку. Люди вірили, що полин, зірваний на трійцю, захистить від русалок, а підвішений над дверима надійно убереже дім і родину від нечистої сили і лихослів'я. Люди знали, що у кожної трави є свій магічний час, коли вона має найбільшу цілющу силу. Тож вирушали збирати їх ще до схід сонця, поки роса не впаде, бо тоді зілля втрачає свої цілющі властивості. Саме вночі трави вбирають більше вологи і корисних речовин, водночас віддаючи шкідливі елементи, тобто самоочищаються. Найкращим місцем їх збору завжди вважалися відлюдні місця, де не чути голосу півня. Для кожної хвороби був свій час збирання зелених ліків. Якщо рослини застосовувалися для зміцнення організму, підвищення рівня гемоглобіну, збільшення ваги, для сили, їх збирали на молодика, щоб зілля зростало, як місяць зростає. Коли ж хотіли позбутися виразки, хвороб шкіри, бородавок, траву зривали на повний місяць, який ітиме на спад, себто на зменшення. За легендою, саме на трійцю Бог створив землю та прикрасив її зеленню. І хоч зелені свята, пов'язані з теплою погодою, у народі застерігали: до Святого Духа не кидай кожуха. Втім,
Літо вже на порозі. Усе довкола буяє і квітне, ніби стверджує, що життя вічне. І наше серце так спрагло хоче спілкуватися із живою природою. Нехай цього дня у кожній подільській оселі буде святково і зелено, а в душі радісно і сонячно.